Це програма «Фейс-огляд» і я, Олеся Ніцевич, впродовж декількох хвилин розповім про віртуальне життя політиків. Поїхали! Ірина Суслова визначилася з пріоритетами у роботі. На своїй сторінці народний депутат написала перелік законопроєктів, які, на її думку, важливо ухвалити впродовж 10-ї сесії Верховної Ради. Політика політикою, але життя триває, і його не можна поставити на паузу. Треба, щоб народні депутати ефективно працювали під час виборів та виконували свою основну функцію – законотворчу. При вирішенні будь-яких питань, чи то особистих, чи то державних, важливо насамперед починати з себе, вважає Борислав Береза. На своїй сторінці політик пише: «Перш ніж скаржитися на якусь проблему в країні, подумайте, а що я зробив для того, аби ситуація змінилася на краще? І мова не тільки про масштабні процеси, а навіть про такі речі, як не кидати сміття на землю, поступатися місцем у громадському транспорті, не продавати свій голос на виборах. Політик закликає не чекати змін, а самому змінювати світ навколо себе. Вибор завжди за вами. Делайте його, не іща собі оправданий, і наслаждайтесь результатом. Не бойтесь змінити життя, бойтесь привикнути к болоту. Делайте свій вибор і міняйте мир вокруг вас. Міняйте к лучшому». Лайфхак, як діяти, аби президентські вибори відбулися без підкупу, продемонстрував своїм підписникам Олексій Гончаренко. Все доволі просто, запевняє народний депутат. Необхідно лише дотримуватися законодавства, і тоді всі, хто займається підкупом голосів, будуть покарані. Хватит придумывать велосипед, автомобиль или солнечную батарею. У нас є закон, в якому указана кримінальна відповідальність за підкуп. Точка. А чи любите ви Конституцію України так, як народний депутат Сергій Шахов? Політик взагалі вважає, що це священна книга для кожного українця. Тема грального бізнесу в Україні турбує Євгена Дейдея. Народний депутат на своїй сторінці написав, що порівнює ігроманію з алкоголізмом та наркоманією, адже азарт від гри також викликає чималу залежність. Парламентар звернувся до своїх підписників із закликом посприяти у вирішенні цієї проблеми. Я взываю не только к компетентным органам, а и к каждому из вас. Даже если вы не в состоянии закрыть казино в своем городе, вы можете показать масштабы этой проблемы. Наша основная задача сейчас – не только закрыть максимальное количество казино, а и показать проблему, чтобы перевести ее в статус всеукраинской. Нардеп Максим Поляков підтримує селян Кіровоградщини. На своїй сторінці політик пише, що закликав Верховну Раду ухвалити закон, який стимулюватиме зайнятість у сільських громадах. Зокрема, пропонується надання сільськогосподарським кооперативам компенсації у розмірі 90% суми єдиного внеску на державне соціальне страхування. Розвиток кооперації – запорука розвитку економіки села, впевнений політик. Доступне житло для молоді – обов'язок держави. Народний депутат Артур Палатний закликає своїх фоловерів та всіх охочих долучитися до всеукраїнської акції «Житло молоді». До 1 червня українська молодь може звернутися до Комітету з питань сім'ї, молодіжної політики, спорту та туризму щодо довгострокового державного кредиту на будівництво та придбання житла. Артур Палатний обіцяє направити усі звернення до уповноважених осіб та державних органів для вирішення цього питання. Парламентар Олександр Співаковський похизувався новим басейном у Херсонському державному університеті. Щоправда, наразі він у процесі будівництва. На своїй сторінці у Фейсбук політик виклав фото, де кипить робота. Вже побудована 25-метрова чаша на 6 доріжок і відбувається монтаж каркасу будівлі. Геннадій Кривошея на своїй сторінці обурюється станом столичних вулиць. Політик вважає, що такий вигляд міста відлякує туристів та гостей. А от парламентар Андрій Река, навпаки, пишається чистотою у своєму окрузі на Полтавщині. Там встановили баки для сміття. І це почуття гордості настільки сильне, що Андрій Река не втримався і поділився такою приємною новиною зі своїми підписниками. «Чисто там, де прибирають», – пише народний депутат. Робота роботою, а освідчення ввечері. Таким правилом скористався народний депутат Андрій Немировський і вирішив у вечірніх сутінках зробити один з головних кроків у житті – освідчитися своїй коханій. Кохання вам та душевного тепла! Таким був фейс-огляд сьогодні. З вами була Олеся Ніцевич. Народні обранці, пам'ятайте, ви під моїм пильним оком. Будьте активнішими у соцмережі і станете наступними героями програми. До зустрічі! Thank you.